Resistant movement and tells a story of the Ukrainian resilience and resistance in temporarily occupied territories. The full-scale invasion in February 2022 was a continuation of Russia's historical aggression against Ukraine. It's a symbol of civil resistance in Ukraine, and what Ukrainian people are doing in the occupied territories. And I would like to remind you that about 100,000 kilometers now still is under occupation. And it's partly four regions of Ukraine, it's Donetsk, Lugansk, Zaporizhia, and Kherson regions. All of us were witnesses of the brutal war crimes, decapitating of Ukrainian war prisoners by Russia. War criminals in Ukraine. It's another reminder that this evil should be punished. In fact, all you see in front of you was made by people who every day risked their lives to be called Ukrainians. Ukraine has been fighting for over 400 days, and we need your support. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ними, браття, у схожі сторонці. Що люди в Європейському парламенті або цивільні, які проходять повз, можуть вдягнути окуляри і перенестися у Україну, побачити, що насправді відбувається. А що там на цих зображеннях, які ви привезли з собою? Це відзняті різноманітні зруйновані місця в усій Україні, на деокупованих територіях та довкола Києва. І, власне, можна пройтися вулицями, подивитися, як тепер живуть наші цивільні люди. За допомогою такої технології можна створити емпатичний зв'язок, дійсно відчути емоції, побувати там, відчути, що це частина Європи, я там був, я це бачив, і мені за це болить. Знаете, может складываться такое впечатление, что Украина борется только военным способом, что на фронтах все и решается. Да, но есть территории, которые под оккупацией, под временной оккупацией российских оккупантов. А что там творится? И люди борются там тоже, борются совсем другими, другим путем. Да? Вот это желтая повестка, и это намного сильнее, чем Калашников, потому что это наносит удар по морали оккупантов. Они не чувствуют, знаете, уверенности, и они понимают, что местные люди, они все равно они хотят жить под Киевом, они украинцы, они хотят быть жителями своей страны. И, знаете, давайте говорить откровенно, это общая борьба. И мы здесь уже на как бы мирной стороне Европы, мы должны тоже делать свое. То есть это не только задача украинцев, это общая задача, поэтому я и призывал всех в социальных сетях, другим путям помогать сколько мы можем. Сьогодні ми відкрили виставку «Жовтої стрічки» біля Європейського парламенту, біля Station Europe. Відразу люди проходять біля українського хабу і бачать жовту стрічку, бачать символ українського спротиву, спротиву проти російської агресії. Чому так важливо, щоб європейці на власні очі бачили і відчували, що відбувається в Україні?
Тому що, по-перше, українцям потрібна ця підтримка. Українці повинні відчувати, що їхня ідентичність потрібна не тільки їм самим, а потрібна цілому світу. То це дуже потрібно, щоб тут у Брюсселі на всіх будівлях були українські прапори, щоб лунав український гімн, щоб це було в Берліні, щоб це було в Парижі, в Лондоні, у Вашингтоні. Тому що там, де Росія хоче нас стерти, там цілий світ повинен дати нам місце.